Не можемо оминути того виклику, до якого ми дійшли на кінець року з Ордло з тим з війною, з Донбасом. Бачите, дев'ятнадцятий рік це був рік очікувань прориву. На Зеленського його виборці покладали покладавки надії на якесь таке магічне, ну як це часто буває з політично розважальним продуктом віртуальним, от з якимось балваном, з якимось шаманом. Не знаю, з дерева, вирізбленого африканськими якимись тими чарівниками. Ось такий от тотем зайшов в Україну і мав своєю магічною силою зробити прорив у Донбаській темі, яка, в принципі, цього би не передбачала. Так от все ж таки, я мушу привітати тих поросят, які в це щиро повірили. Ну, ви прийшли в тупик. 19-й рік зафіксував, що Донбаська проблема, проблема війни не має взагалі свого вирішення. Я також про це часто казав і буду завжди повторювати. Це повний тупик. Уся стратегія наших ворогів полягає в запиханні до України, оцього російського анклаву. Це ж треба було 5 років воювати, щоб нарешті це доперти аж тепер. Я навіть хочу подякувати Норманду, цьому терміну, цьому паризькому злеті імпотентів. За те, що він на весь світ і нам самим, ну розумним людям, показав, що в принципі нема про що далі говорити ні з ким. Вирішення не буде. Буде така довготривала, така граюча волинка, яка буде ще десятиліттями грати, грати і підживлятися тими гум-конвоями in Росії. Оце запхати в Україну, запхати невпихуєми, це якраз і є тема 20-го року. Я буду з нетерпінням дивитися на переорієнтацію власне українського середовища. Тому що з поросятами все зрозуміло: корито наляли, в кучу загнали, є де повалятися, рохкають від задоволення. Ми їх не беремо до уваги. Я говорю про проукраїнський сегмент суспільства, як він буде переорієнтовуватися в частині не треба нам Донбасу. П'ять років я жив у парадигмі обов'язково Донбас – це Україна». Я і, я і досі визнаю таку парадигму як правильну, тому що територіально ніхто не повинен втрачати. Ми це все прекрасно розуміємо. Питання на ціннісному рівні чи потрібен нам Донбас на російських умовах? Оце буде така переорієнтація для всього проукраїнського сегменту. Мені дуже цікаво на це подивитися.